Де, в Північній Кароліні, яка так комфортно мивається теплим гольфстрімом, взимку насолодитися снігом? Вірно, потрібно відвідати один із гірських лижних курортів, які не дуже проблематично знайти у західній частині штату, де знаходяться гори Апалачі. Тож запрошуємо вас відвідати з нами Appalachian Ski Mountain, де повинно бути достатньо снігу як і для дорослих, так і для моєї 6-річної доньки, яка вперше в своєму житті спробує себе на лижах. Добре. Прикладуй. Перших кроків ноги плутаються. Appalachian Ski Mountain – це популярний гірськолижний курорт, розташований поблизу міста Бун в Північній Кароліні. Це місце пропонує різноманітні лижні схили будь-яких рівнів. Тому, незалежно від вашого досвіду катання на лижах чи сноуборді, ви без проблем знайдете відповідний схил для себе. Курорт обладнаний сучасними лижними підйомниками і функціональними схилами, що робить катання на лижах більш комфортним і безпечним. Повільно, але впевнено, ми наближаємось до нашої першої найпростішої горки, де новачки зазвичай починають своє знайомство з катанням на лижах чи сноуборді. Молодець! Ти з'їхала сама! Тепер головне не впасти на цьому конвейері. Доволі швидко опанувавши цей схил і після декількох вдалих і невдалих спроб, ми вирішили на схил наступного рівня. Наступний рівень горки. Круто, норм. Не в'їхали в забор, це вже досягнення. Все, палки викинули, ми вже професіонали. Ну, майже професіонали. Дитина проїхала 10 разів, і тепер каже, все, тату, хочу на більш професійну горку, бо там вже дитячий садок. Оце ми зараз їдемо на трошки іншу горку. Але тут такі ж дітлахи катаються. Ну, мабуть, вони не перший раз, але ми зараз також будемо розтікати. Готова? Так. З наступним схилом ми боролися трошки довше. Зараз зараз хтось навернеться. Це добре? Ти довго не падала. Але і цей рівень складності донька відносно легко опанувала. Це просто неймовірно, як швидко діти можуть вивчати нові речі. До речі, цей гірський курорт обладнаний якісними прожекторами, що дозволяють кататися по схилам навіть після заходу сонця. Зверніть увагу, як люди без проблем залишають свої лижі чи взуття. В цьому сезоні ми покаталися на лижах декілька разів, і під час другого візиту ми довго час не витрачали і одразу почали закріпляти успіх першого візиту. Сніг сьогодні трошки мокрий і такий рихлий, не дуже приємно кататися, але ми катаємось. Вже уклочено. І після короткої розминки ми пішли на схил, де минулого разу ми трошки повалялися в снігу. Закріпивши навики падіння у сніг, донька виявила бажання перейти на схил слідуючого рівня. Дитина сказала, я вже професіонал, знаю як їздити. Поїхали на велику горку для дорослих. Зараз подивимося, що з цього вийде. Це ми вибрались на вершину наступної горки. Зараз будемо їхати вниз. Готова? Ну, поїхали. Подобалось? Так! Після цього прогрес малої лижниці було просто не зупинити.
Завдяки цьому курорту ми створили незабутні спогади, які назавжди залишаться з нами. Я впевнений, що це тільки початок наших пригод на снігу. Я в шоці від дитини. Наступного року ми, мабуть, спробуємо покататися на сноуборді.